це повноваження Національної ради. Вони, я думаю, досить фахово розглянуть. Я можу сказати, що в нас є певна прогалина в законодавстві. І ми спробуємо її закрити, тому що в нас заборонена популяризація органів влади держави-агресора, але в нас дозволено фактично це робити в розважальних програмах, тому що ця заборона не поширюється на розважальні програми. Тобто, де-факто, про порушення закону складно станом на зараз говорити це, але я думаю, що ми маємо виправити це і ввести це як законодавчу норму. Канал вибачився, і зараз Нацрада, я думаю, адекватно просто відреагує на це. Я не думаю, що тут можуть бути питання з попередженням чи якимись там поставленими питаннями про позбавлення ліцензії. Тому що це не є де-факто станом зараз порушення закону. Я пояснила, власне, чому. Якщо ми внесемо цю поправку, а ми зараз її готуємо, тоді це була б зовсім інша історія.